В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Бюджет ухвалено. Сьогодні Верховна Рада проголосувала кошторис країни на 2020 рік у другому читанні. Спершу депутати внесли деякі правки, зокрема зміни до бюджетного кодексу, які мають збалансувати кошторис, а також розібрались з акцизами. Усе докладно розкаже Василь Сев'янюк, він на прямому зв'язку. Василю, добрий день, тож цікаво, які саме зміни внесли до бюджету. Вітаю, Інно. Скажу так, що депутати, схоже, знову включили свій турборежим, і якщо вчора швидко проголосували за земельний ринок в першому читанні, то сьогодні ще швидше ухвалили головний кошторис. Перед цим дещо посперечались над бюджетним кодексом, на основі якого, власне, і формуватиметься бюджет на наступний рік. Доповідати головні цифри головного кошторису прийшла міністр фінансів. Оксана Маркарова була на центральній трибуні і хвилин 10 докладно розповідала, як саме буде зростати економіка. Каже, макропоказники на наступний рік в нас будуть, навіть, за її словами, дещо покращились. Ось пропонують такі цифри. Планують заробити 1 трильйон 93 мільярди гривень, а витратити на 102 мільярди більше. Дефіцит понад 2% ВВП. Мінімальну зарплату наступного року хочуть підвищити до 4723 гривень. Витрати на оборону збільшать майже на 34 мільярди, до 245. Добавлять і на освіту та медицину. Буде 142 і 113 мільярдів гривень. А на виплату субсидій заплановано майже 48 мільярдів гривень. На дороги – 73. Головні пріоритети, на які уряд зосередив свою увагу, окрім нацбезпеки і оборони, це освіта, медицина та інфраструктура. Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів. Це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки. Попри таку докладну розповідь з назвою цифр, які підуть на соціальну підтримку населення, опозиція дружно розкритикувала головний кошторис держави. Приміром, опозиційні фракції і «Європейська солідарність», і «Батьківщина», і «Голос» побоюються, що такими новаціями, які передбачені в бюджеті, фактично буде в наступному році припинена децентралізація. Це таке головне побоювання опозиціонерів. А ще нарікають, що дуже повільно зростатимуть у 2020 році мінімальні зарплати та мінімальні пенсії. І мало на соціальну допомогу та субсидії. Субсидії, які мають бути захищені, люди, які не мають постраждати від підвищення тарифів, до речі, їх так полум'яно обіцяли знизити, і на сьогоднішній день ми жодного кроку в цьому напрямку не бачимо. Намагаються знову обдурити людей. А ще опозиціонери, аналізуючи головний фінансовий документ країни, кажуть, не побачили там, за рахунок чого українська економіка буде стрімко зростати. Тому саме на цьому зосередили свою критику, приміром, у «Голосі». Кажуть, у урядовій програмі розвитку на наступні 5 років їм і депутатам, власне, і всім українцям обіцяли такі швидкі темпи розвитку, але цього в кошторисі на 2020 рік вони не помітили, тому вирішили утриматись під час голосування за бюджет. А ще, кажуть, дуже мало, на їхню думку, дадуть і освітянам, хоча зарплати для педагогів все ж таки підвищать. Зважаючи на це, підтримувати цей бюджет ми не можемо. Це не є бюджетом проривного розвитку, це не є бюджетом економічного дива, це є бюджетом поміркованого сталого економічного зростання, але не є тим бюджетом, який забезпечить нам в п'ятирічній перспективі зростання економіки на 40%. Критику депутатів міністр фінансів вислухала доволі таки спокійно, каже, подякувала для всіх парламентарів за ті ухвалені закони, які впродовж 3 місяців зробила вже Рада 9-го скликання. Каже, якби ці закони були ухвалені ще кілька років тому, то економіка України, звичайно, розвивалася значно швидше. Відверто сказала Оксана Маркарова, що до кінця теж не задоволена всіма показниками, які є у кошторисі, але треба виходити з реалії. Скільки заробляємо, стільки можемо дозволити собі витрачати. І зрештою, після виступу міністра фінансів, депутати перейшли до голосування за головний кошторис на наступний рік. Кнопку «За» натиснули 280 народних обранців. 241 голос був від «Слуги народу». Також додали свої голоси ще й депутати з групи «За майбутнє» – 19. І 20 позафракційних депутатів теж натиснули зелену кнопку. Ну а Оксана Маркарова, підсумовуючи, назвала цей бюджет зваженим. Пропоную послухати.
хороший, реалістичний, збалансований бюджет, який, ухвалення якого сьогодні дасть нам можливість спокійно розпочати рік. Дасть нам можливість вже зараз поінформувати всі місцеві громади, доля яких в зведеному бюджеті зростає в 2020 році, тому що ми підтримуємо децентралізацію, ми її поглиблюємо, цю децентралізацію. Ось так, швидко парламент 9-го скликання, можна сказати, що рекордно ухвалив кошторис на наступний рік, адже сьогодні лише 14 листопада, і зробили це на ранковому засіданні. Інна? Дякую, Василю. Це був наш Василь Соф'янюк з останніми новинами з Верховної Ради. На передовій минулої доби було 17 обстрілів. На щастя, втрати поранених немає. Ворог продовжує гатити з забороненої зброї, зокрема з мінометів калібру 120 і 82 мм біля хутора Вільного і Зайцевого, з гранатометів по Невельському, Славному і Новотроїцькому, із кулеметів біля Луганського і Світлодарська. Також працюють ворожі снайпери. У нас можуть просто по одному, по двох, та й виманювати для того, щоб їм давати працювати. В них є новітнє озброєння, крупнокаліберні снайперські гвинтівки, найновітніші приціли, які реагують на тепло, на світло і б'ють на 2 кілометри або й більше. А в районі розведення сил біля Петрівського і Богданівки піротехніки почали розмінування. За перший день вилучили і знешкодили 6 вибухонебезпечних предметів. Працюють 20 людей та 8 одиниць техніки. На процес розмінування передбачено 7 днів. В ОБСЄ запевняють, що заходи розмінування відбуваються також дзеркально. І противник так само проводить відповідні заходи на своїй частині ділянки. Євросоюз закликав Росію негайно звільнити 6 засуджених у Криму за справою Хізбут-Тахрір. У заяві зазначено, що вирок суду – це цілеспрямоване переслідування Росією українських громадян у Криму, і він має бути скасований. Нагадаю, у вівторок окупанти присудили кримчанам від 7 до 19 років тюрми за звинуваченням у належності до організації, забороненої в Росії. Тим часом порушенням прав людини у Криму сьогодні займатиметься 3-й комітет Генасамблеї ООН. Там розглядатимуть проєкт нової резолюції. Його розробила Україна разом з майже 40 країнами. Документи ґрунтуються на 3 попередніх кримських резолюціях, ухвалених з 16 по 18 роки. До тексту додали нові елементи на основі останніх подій. Зокрема, йдеться про збільшення незаконних арештів, безпідставних звинувачень та сфабрикованих справ проти активістів та захисників прав людини. Дату нормандської зустрічі поки так і не вдалося узгодити. Напередодні офіційний представник німецького уряду Штефен Зайберт заявив, що поки не готовий повідомити, коли відбудеться саміт лідерів нормандської четвірки України, Росії, Німеччини та Франції. Переговори тривають. Росія ж продовжує висувати нові умови, хоча зустріч називає можливою. А от про двосторонні переговори між Зеленським та Путіним говорити зарано, заявив напередодні прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Нагадаю, влаштувати такий формат у Казахстані напередодні запропонував колишній президент країни Нурсултан Назарбаєв. Україна ж виконала всі вимоги, які висувала Росія, як передумову проведення зустрічі в нормандському форматі. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Йдеться про розведення сил на 2 ділянках та схвалення формули Штайнмайєра. Також виконана додаткова вимога, яка з'явилася згодом. У загальних рисах підготовлений документ до нормандського саміту. Україна, Німеччина та Франція схвалили попередню дату зустрічі вже цього року. Лише Росія не погоджується на проведення переговорів. Тому український уряд вважає цілком реальним варіантом вихід нашої держави з мінських домовленостей, якщо Росія не буде готова до прогресу у її виконанні. На масштабне шоу перетворились публічні слухання справи про імпічмент Дональда Трампа. У Капітолії навіть завезли спеціально навчених песиків для особливої терапії. Вони допомагають американським законодавцям долати стрес. А власники барів побачили можливість додаткових прибутків. Пропонують відвідувачам вечори перегляду відкритих слухань. Утім, охочих дивитися на одкровення чиновників, попиваючи пиво зі снеками, поки не надто багато. А от до Капітолію, щоб послухати свідчення безпосередньо у Палаті представників, у черзі стоять сотні людей. Тим часом винуватець, президент Трамп, записав відеозвернення. Його розмістили у Твіттері на сторінці Білого дому.
Те, що зараз відбувається, найбільше шахрайство в історії американської політики. Демократи хочуть забрати вашу зброю, ваше медичне страхування, нівелювати ваші голоси на виборах, забрати вашу свободу, суддів, яких ви підтримуєте. Вони хочуть забрати все. Це дуже просто. Вони намагаються зупинити мене, бо я борюся за вас. І я ніколи цього не допущу. Українські підприємства, дороги та порти готують до концесії. Закон про це ще у жовтні ухвалив парламент. Концесія – це фактично дозвіл приватним структурам орендувати державні об'єкти на роки. Вони зобов'язані модернізувати або відбудувати, побудувати обраний об'єкт інфраструктури і матимуть право певний період заробляти на ньому. Тож, занедбані аеропорти мають шанс знову запрацювати, а дороги стануть ідеальними, але платними. Усе розкаже Оксана Михайлова. Аеровокзал у Чернівцях звели ще 33-го року минулого століття. Нині працює заради єдиного рейсу – Чернівці-Київ. Але більше аеропорт би і не прийняв. Зала 100 квадратних метрів і 20 місць для сидіння. Немає і багажного відділення. Пасажири валізи отримують просто на вулиці. Та й дістатися сюди важко. Коли, мабуть, 30 треба чекати, 40 – це точно. Тому що тут маршрутки не дуже часто приїжджають. Зал очікування такий, як і на автовокзалі, знаєте. Для аеропорту могло бути б і краще. Тут працюють 170 людей, і бути містечковим аеродромом не готові. Бо ж у Чернівцях – один з найбільших ринків в Україні. Тут багато заробітчан, а сусідні Тернопільська та Хмельницька області власні аеропорти не зберегли. Airbus 320, 321, Boeing 737, 800, 900. Це в основному ці літаки використовуються всіми авіакомпаніями, в першу чергу лоукостами. На жаль, по показниках наших поверхонь ми їх приймати не можемо. Але на реконструкцію аеровокзалу, освітлення та розширення злітної смуги треба понад півмільярда гривень. Тут сподіваються на анонсовану концесію. Як і в портовому підприємстві «Ольвія», тут 6 причалів і навіть своя залізнична станція. За рік компанія перевалює 2,5 мільйони тонн вантажів. Підприємство прибуткове, але потребує модернізації. Кожним роком нам становиться все тяжелее і тяжелее отримати прибыль, зберігати грузову базу. Нові технології, учасник швидше це може все привлекати. Він намного швидше реагує на потреби ринку. Тож на концесію «Ольвії» вже приймають заявки охочих інвесторів, але зі своїми вимогами. Протягом 35 років концесіонер буде сплачувати державі 89 мільйонів гривень щороку, кладе в розвиток понад 1,5 мільярда гривень і збудує потужний зерновий термінал. Зацікавилися вже півсотні компаній з різних країн. Концесія – звична практика для світу. У Туреччині в концесії медичний сектор, у Європі та Америці – дороги, аеропорти. Топ-100 найбільших аеропортів, 87% всі в концесії. І концесія – це насправді найкраща модель, тому що це про зобов'язання інвесторок. Бізнес не зацікавлений сам в себе красти, тому треба до таких важливих стратегічних проєктів залучати в тому числі бізнес. По суті, концесія – це тривала оренда. Інвестор бере державне підприємство під свою опіку, зобов'язується його модернізувати, натомість зможе заробляти на ньому. Наприклад, відремонтувати дорогу, але зробити її платною. Зрештою, від того виграють усі. Бо Україна вперше отримала якісний закон про концесію, який визначає чіткі правила гри і навіть регламентує судові суперечки. У законі передбачено можливість вирішення спорів, які виникають з договору концесії, у міжнародному комерційному арбітражі або інвестиційних арбітражах. Ця можливість однозначно буде позитивно сприйматися потенційними інвесторами. Експерти називають концесію оптимальним варіантом, щоб модернізувати українську інфраструктуру. Головне, щоб все відбувалося прозоро. Оксана Михайлова, Олена Горячева та Ірина Тимчишин. Факти. ICTV. На Рівненщині СБУ розпочала масштабну операцію проти незаконного видобутку і продажу бурштину. Зараз в одному з районів силовики проводять більше десятка обшуків у помешканнях нелегальних старателів та затримують підозрюваних. Уже вилучили велику кількість бурштину, мотопомпи, гроші та вогнепальну зброю. Більше інформації СБУ обіцяє оприлюднити згодом. У Росії стрілянина у коледжі у місті Благовіщенськ на Далекому Сході. 19-річний студент застрелив одну людину і ще трьох поранив.
Потім нападник наклав на себе руки. Студенти розповіли, що хлопця вигнали з аудиторії за запізнення. Тоді він повернувся зі зброєю і відкрив вогонь. У коледжі розповідають, з нападника постійно знущалися, нібито за день до трагедії його побили. За іншою версією, стрілянина – це помста за дівчину, яку образили у коледжі. У Ютубі стрілець записав ролик, у якому заявив, що його ніхто не міг зупинити, і порівняв свої плани із сумнозвісною стріляниною в американській школі «Колумбайн». У дитячій лікарні «Охматдит» уже майже 10 років триває будівництво. Саме стільки Україна зводить новий корпус, життєво важливий для маленьких пацієнтів. За цей час змінилося вже 3 президенти, по 6 прем'єрів та міністрів МОЗ, і з'явилось чимало багатоповерхівок і торгівельних центрів. «Охматдит» уж лише недавно пощастило запустити радіологічне відділення у новому корпусі. Там на лінійному прискорювачі врятували життя 170 дітлахів. Коли ж добудують інше, дізнавалась Олена Астахова. Новий корпус головної дитячої лікарні країни знову чекає на фінансування. З новинок радіологічного відділення «Охматдиту» – цей модуль. Він простояв 5 років у коробках і з грудня нарешті почне працювати. Апарат розрізняє природу складних захворювань і особливо важливий в онкології. Він дозволяє не просто локалізувати, де знаходиться процес, а показати його активність, а також ефект від лікування. Для обстеження в пацієнтів уводять радіофармпрепарати. Оскільки речовина радіоактивна, є спеціальна кімната для прийому і фасування. У приміщеннях – дозиметри. Він вимірює рівень радіаційного забруднення, щоб лікарі мали змогу контролювати і не перевищувати допустимі рівні. Керівник будівництва показує, завершили роботи на блоках А і Б площею 23 тисячі квадратних метрів. Це палати. Ось такі, незвично комфортні, як для державних лікарень. В кожному поверсі є 2 інфекційні бокси, які мають свою кліматичну систему, яка регулює температуру, вологість, всі основні параметри. У коридорах 3 типи освітлення. Для кабінету пересадки кісткового мозку від родинних донорів 2 способи відчинення дверей. Ніжний, ручний. Так само кліматична система, крім температури вологості, є тиск, перепади тиску. Оскільки бактеріологічна безпека одна з найважливіших, тут на панелі дзеркалі постійно демонструють ролик, як правильно мити руки. Лікарі завжди повинні пам'ятати 12 кроків правильно мити, це міжнародні стандарти, плюс інтерни постійно відбуваються, вони повинні кожен раз якби дивитися. Останній етап добудови нового корпусу «Охматдиту» – це блок В, 20 тисяч квадратних метрів. Тут буде приймальня для швидкої допомоги, 12 операційних, кріобанк, лабораторія, палати для дітей після хіміотерапії. Та нарешті 12 суперчистих блоків для діток з пересадженим кістковим мозком від народинних донорів. Смарт-глас для того, щоб можна було не вішати не жалюзі, нічого. Зроблена така автоматичне затемнення вікон в нічний час там, або в день, коли хоче дитина поспати. HEPA-фільтрацією з необхідним об'ємом повітря. Усі елементи стерильних палат узяті з досвіду закордонних клінік. У нас навіть виключателі, тобто зроблені максимально, все стерильно зроблено, щоб було менше місць, де може скупчуватися бактерії, пил. Добудувати новий корпус обіцяють до червня наступного року, але оснастити його необхідним обладнанням та повністю запустити в експлуатацію навряд чи вдасться, оскільки держава зменшила фінансування на наступний рік на 100 мільйонів гривень, виділивши тільки 500 мільйонів. Це менше, ніж ми очікували, безумовно, бо ви бачите ступінь готовності. Це означає, що ми при наявному фінансуванні могли б оснащати медичним обладнанням і поступово відкривати лікарню. Аби всі операційні та відділення запрацювали, потрібно ще 1,5 мільярда гривень. Звичайно, держава може за традицією знову зволікати з будівництвом. І тоді здоров'я і життя дітей на совісті вже нових чиновників. Олена Астахов, Юрій Грідовкін, «Факти ICTV». На Вінниччині у Гайсині пожежа на військовому складі. Вогнем знищено більше 1000 кевларових шоломів, 800 бронежилетів, 1500 спальних мішків, намети, костюми захисту від води та інше. Попередня сума збитків – 10 мільйонів гривень. Постраждалих та загиблих, на щастя, немає. Припускають, що займання сталося через коротке замикання електропроводки. Тривають слідчі дії. Військова прокуратура розпочала кримінальне провадження. Зросла кількість жертв масштабних лісових пожеж в Австралії. Загиблих уже 4. Тіло 58-річного чоловіка знайшли сьогодні вранці у штаті Новий Південний Уельс. Ще 7 вважаються зниклими безвісти. Тисячі мешканців евакуювали. Нині в регіоні понад 120 осередків займання. Вогонь знищив 150 будівель, житлових і адміністративних. Загалом у зоні небезпеки приблизно 700 помешкань. Причиною займання вважають навмисний підпал. За це затримали 16-річного хлопця.
А в Сполучених Штатах перші жертви зими. Через різке похолодання загинули 4 людей. Усі у дорожніх аваріях, що сталися через негоду. Нагадаю, холодне повітря дісталось Америки із Сибіру. Місцями зафіксували вже 20 градусів морозу. Найхолодніше у Штатах Канзас, Мічиган та Іллінойс. Там не працюють школи, підприємства, скасовані понад 1000 авіарейсів. Синоптики прогнозують, що холод добереться і до сусідніх штатів, а також випаде рясний сніг. У Хорватії ж після рясних злив у деяких районах виникла повінь. Зокрема, затопило портове місто Рієку, що на березі Адріатичного моря. Там не працюють школи, магазини та деякі державні установи. Жителі пересіли з автівок на надувні човни. Підтопило також Спліт і Дубровник. І дощ продовжує йти, а вода прибувати. За прогнозами, така погода зберігатиметься ще принаймні добу. У Венеції ж сьогодні видався перший за цей тиждень сонячний день. Воду відкачують, але більшість районів і площа Святого Марка ще й досі підтоплені. Втім, туристи гуляють і по воді та влаштовують незвичайні фотосесії. Місто пережило рекордну за останні 53 роки повінь. Загинули дві людини. Влада оголосила кризовий стан. Збитки ще не порахували, однак вже зрозуміло, йдеться про сотні мільйонів євро. Катастрофа спонукає венеціанців пришвидшити зведення дамби. Спеціальний бар'єр у морі, який мав захистити місто від великих припливів, почали будувати ще 16 років тому, але через недосконалість проєкту і корупційні скандали роботу не завершили. На Одещині ж люди бояться впасти у море разом з будинками. Через постійний рух ґрунтів велетенські брили зриваються у прірву. Частина людського житла вже зруйнована, частина починає сповзати. Як жити у постійному ризику, розкаже Назар Бурхан. Селище Фонтанка – передмістя Одеси. Два роки тому прірва майже впритул наблизилася до людських осель. Відстань від будинків до небезпечної зони всього 15 метрів. Утім, із кожним роком небезпека сувів збільшується. Востаннє 100-метровий шмат землі разом із ділянкою вулиць Лесі Українки і Тараса Шевченка зійшли донизу два роки тому. Через це частина будинків серйозно пошкоджена, частина під загрозою обвалу. Два года назад вот эта трещина была там, она уже ушла. Здесь в любой момент может треснуть. Підземні води, що проходять під селищем, підмивають черепашник, а він тут всюди на узбережжі. Вроді не обращаю внимання, а потім дивлюся, обої тріснули. Обірвала, замазали, поклеїли ці. На зиму все зацвіло. І опять трещина. Люди неодноразово зверталися по допомогу до місцевої влади. Втім, комісії небезпеки життю не помічали. Два роки тому область пообіцяла укріпити аварійні схили, але нічого не зроблено, бо ці землі сільрада на півстоліття передала в оренду приватній фірмі. У зв'язку з цим берегоукріплювальні роботи провести неможливо. І сільська рада зараз намагається повернути ці землі. Доки триває судова тяганина, земля щодня осипається. Влияние негативные изменения гидрогеологических условий, когда поднимается уровень грунтовых вод, снижается прочность грунтов, смещаются грунты в верхней части геологического разреза. Так? Но кроме этого в склон поступают еще подземные воды из понтического известняка. В Одеській області такі катаклізми часті. Лише за останні 6 років відбулося 5 сувів. У Чорноморську 30 гектарів землі зійшли до моря разом із 17 будинками. Вони повністю зруйновані. Якби ще трошки молодша, може, не так було страшно. А коли вже я у такому віці, то дуже страшно. Тому що нема майбутнього. У небезпеці нині ще одна вулиця – Приморська. Оселі тріщать по швах. В 2018 году у нас здесь стоял дом, коробка. А она просто вот так вот в один прекрасный день, были очень большие дожди, и она вот так сложилась. 2017-го міськрада Чорноморська розробила проект укріплення схилу на суму 150 мільйонів гривень. Та через брак грошей роботи не завершили. Цьогоріч виділили лише 11 мільйонів. Ми бачимо свайний ряд, який повністю закінчений. По мисовій формі роботи почались, закуплений матеріал, але самі роботи по будівництву мисової форми, вони не зроблені. Щоб завершити берегоукріплення, лише за попередніми розрахунками потрібно 33 мільйони гривень. Поки чиновники шукають ці гроші, життя сотень людей залишається в небезпеці. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.
Молода британська винахідниця розробила нову технологію виробництва екологічно чистого пластику і стала цьогорічною лауреаткою премії Джеймса Дайсона. Відомий британський винахідник заснував нагороду, щоб надихати студентів на створення інновацій, які допоможуть розв'язувати реальні проблеми світу. Про винахід британки докладно у репортажі. Визнання та гроші на нові розробки отримає британка, яка винайшла екологічно безпечний пластик із рибних відходів. 23-річна Люсі Гьюз здобула премію Джеймса Дайсона. Свій винахід випускниця факультету дизайну Сасекського університету назвала «Маріна Текс». Зовні він подібний до звичайного поліетилену, але його можна утилізувати разом з харчовими відходами. Тобто просто вивозити на звалище, де він розкладеться за місяць-півтора. Проблема не в самому пластику, а в нашій залежності від нього, від того, як ми його використовуємо. Наприклад, одноразові пакети, часом ми беремо їх, щоб використовувати всього 10-15 секунд, а потім викидаємо. Перші зразки біопластику Люсі виготовила з рибних лускі та шкіри. Для зв'язування використовувала червоні водорості. Новинку можна виробляти будь-де на планеті, де є рибна промисловість. На виготовлення 1400 пакетів з Marina Text знадобиться матеріал із всього однієї атлантичної тріски. Мене вражає, як мало потрібно природі матеріалу, аби щось створити. То навіщо нам сотні синтезованих людиною полімерів, коли у природі вже є все, що необхідно? Люсі планує зробити матеріал міцнішим, стійкішим та ще безпечнішим. І на це вона тепер має 40 тисяч доларів премії Дайсона. Винахідниця розраховує, що вже незабаром її розробка замінить нинішній пластик у виробництві найрізноманітніших упаковок у всьому світі. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Проспект Космонавта Комарова таки перейменували. Віднині вулиця називатиметься Блаженнішого Любомира Гузера. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні Київради. За проголосували 74 обранці. Перейменування ініціювала депутат і громадська активістка Олеся Пинзеник. Її підтримали десятки громадських організацій, навчальних та медичних закладів, лави церков у різних конфесій. На громадських обговореннях ідею схвалили і 85% киян. Любомир Гузер очолював українську греко-католицьку церкву 10 років. Свого часу переніс осередок зі Львова до Києва. Був одним із кандидатів на папський престол. Блаженнішого Любомира називали беззаперечним моральним авторитетом українського суспільства. На цьому факти прощаються. До 18:45. Гарного дня!